Всім привіт, друзі, ради вас вітати. Ну, ви в курсі, да? Що завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми. Або важливість цікавими, і сьогодні теж буде так саме така. Зараз ми встановлюємо якраз зв'язок з нашою нинішньою гостею. Як тільки встановимо, я її оголошу. От, а я буквально пару слів ще скажу перед тим, як ми почнемо говорити. Ну, це, власне, буде пов'язано з тією темою, якою ми сьогодні будемо обговорювати, повторюся, з нашою гостею. Ця тема досить болюча, це тема, власне кажучи, того, як відбуваються трансформації тих частин України, які, ну, скажімо так, були з 2014 року основною ціллю російської агресії. Причому, як показали події останнього вже понад року, бачите, це вже були цілі ті, які вона 2014 року хоч і не змогла завоювати, але дуже сильно хотіла, насправді, заграбастати. І, насправді, щось мені так здається, що вони і досі не покинули цієї цілі. Ну, звичайно, передовсім я кажу про міста Харків та Одеса. Ну, і ви самі бачите, що слава тобі, Господи, тфу-тфу-тфу, стукаю по всіх деревах, які тільки можу знайти поруч. В Одесі, хоча б прямо в самій Одесі, поруч з нею не було великих бойових дій. От, тим не менше, Одеса дуже серйозно теж постраждала під час, як ви знаєте, бойових дій, тому що туди багато що прилітало. От останній раз буквально на днях був серйозний наліт шахідів на Одесу, і вся Одеса це чула, бачила. Тому, відповідно, сказати, що це місто є там тиловим, теж аж ніяк не приходиться. І тому дуже важливо от розуміти, що відбувається там, тому що от це дуже своєрідне, насправді, містина в Україні, про яку можна дуже довго говорити. Ну, власне кажучи, ми зараз саме цим і займемося, тому що з нами сьогодні нам допоможе розібратися в цій темі людина, яка як ніхто знає, що таке Одеса, бо вона сама є одеситка. А головне, це людина, яка дуже добре вкорінена і в одеську політичну історію, медійну історію останніх років, так мінімум 20-25. Тобто все це було у неї на очах. Відповідно, вона дуже добре може пояснити, що там відбувалося, хто за це винен. І може навіть зможе порадити, що з цим всім робити, тому що це комунікаційниця, журналістка Зоя Казанжи. Добрий день, пані Зоя. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час. Радий, що є можливість поспілкуватися. Так, ми з вами в лічці говорили, що взагалі-то якби ми на ти, але я сказав, що я боюся і буду вам викати. Мене бабуся просто виховувала, тому мені складно. Це ти. Тому я вибачаюсь, я все-таки буду викати з вашого дозволу, а ви... Ні, Богдане. Прошу, можете тикати. Це не означає, що ми не виховані. Так, ні, будь ласка, давайте тоді домовимося, хай буде така форма. Ну, окей, добре, домовились, хай так буде. Ну, напевно, найголовніше питання, яке одразу хочеться вам задати. Ну, скажімо так, що помінялося в Одесі з 24 лютого? В цілому, я маю на увазі, от те, що вам здається, реально помінялося. Я не тільки про те, там збільшили-зменшились ватні настрої, які там все одно були, очевидно. Ну, от що ви бачите таке, що от реально змінилося? От що це? Я думаю, що люди змінилися. Це дуже такі кардинальні зміни, тому що я завжди казала, що зміни в головах, вони взагалі найефективніші, але вони найтяжчі і найдовші. Так от, з 24 лютого минулого року дуже кардинальні зміни відбулися з людьми. Це в настроях, в поведінці, в мові, в тому, що ми робимо, що роблять люди, в усвідомленні, що вони саме роблять, яким чином вони роблять і навіщо вони це роблять. І я думаю, що дуже сильно змінилася оця... Така річ, я завжди намагаюся уникати якихось високих слів, пафосних слів, але це правда. Оце усвідомлення своєї країни. Я навіть не буду говорити про державу, так, а своєї країни – це як певного такого співтовариства людей, з якими ти на одній хвилі, з якими ти переживаєш все, що з тобою відбувається, і з якими ти збираєшся перемагати. От перемагати все оце, оцих потвор, які... Ну, частину країни нашої окупували і на іншу частину України здійснюють ці страшні атаки, ну, справді страшні, руйнівні атаки і забирають життя наших людей. Ну, люди, моя відповідь, люди. От я дуже сильно вас попрошу деталізувати. Чому? Тому що в мене була, скажімо так, свій рахунок до Одеси в цьому сенсі. І, чесно скажу, до певного моменту, до 2014 року, це було місто, в якому я просто, ну, Харків, в принципі, теж багато в чому. Це було місто, де я, в принципі, себе в Україні не відчував, от скажу відверто. Мало того, ну, я потім їздив постійно 2 травня в Одесу, дивився на цих ватне мурло, яке вилазило на вулиці. Знову ж таки, ми згадуємо Труханова і так далі, тому подібне. Ну, тобто, грубо кажучи, було очевидно, що в Одесі є дуже багато, насправді, людей не просто нелояльних до України, а я би сказав,
Ну, от прям гостро, прям от нелояльних, які от взагалі себе не асоціювали з Україною і вважали, ну, що я вам пояснюю. І от тому мені дуже цікаво, от ви кажете, люди змінилися. Які люди, в якому сенсі змінились? От це, будь ласка, деталізуйте, бо прям от болюче для мене питання. Зрозуміло. Я розкажу. Ви знаєте, я завжди відповідаю таким чином, що Одеса не має переконувати іншу всю Україну, що ми є українське місто. Це якби перше. Друге, я теж кажу, що класно бути патріотом у Львові чи навіть у Києві. Угу. Це легше бути патріотом. Так, так. А третє, ну це справді, третє, не забувайте, що до 2014 року у нас в прямому сенсі там били за український прапорець на автомобілі. І це якби теж факт. І не забувайте, якщо ми будемо робити такий малесенький ракурс, так повернемося в новітню історію України, то, власне, в Одесу і в Крим їхало найбільше, певне, оцих відставних русських, російських, совєтських офіцерів, які в 40 років практично, в 42 роки виходили на пенсію чи у відставку цю військову, вони поверталися, ну, або їхали, не обов'язково поверталися до Одеси чи до Криму, бо тут тепло, вони купували нерухомість і дофіга і досі цієї нерухомості в Одесі. І, власне, вони народжували собі подібних. І сказати, що оця вата якось так розсмокталася, вона завжди тут була, ну, в певному якомусь певних відсотках. І вона залишається. Я не думаю, що вона дуже сильно змінилася, вона, скоріше за все, притихла. І я хочу ще нагадати один такий факт, який, ну, звісно, на користі Одеси і Одещини. В найчорніші часи Януковича навіть в Донецьку кандидатами по мажоритарки серед всіх інших, ну там серед Партії регіонів перемагала, але кандидатами був один, одна персона від Батьківщини. Так от Одещина давала 100% всіх кандидатів від Партії регіонів. Тобто це таке, ну, чорна, така чорна пляма, скажімо так, на Одещині і на Одесі. І тому тим паче, тим більше, коли я зараз кажу, що змінилися люди, і намагаюся розповісти, як вони змінилися. І я себе відчуваю теж такою, знаєте, мапочкою в зоопарку, яка каже: от дивіться, а ми українською можемо, а ми тут теж захищаємо, а ми волонтеримо, а наші люди гинуть. Ви знаєте, наші цвинтари абсолютно не менше, ніж на Львівщині чи там десь на Волині. Безумовно, 28-ма бригада героїчна. Точно так. Абсолютно так, тут з вами погоджуюся. І не лише. Дивіться, у нас, наприклад, якщо ми говоримо, у нас є такий одіозний суддя, голова Малиновського суду Лічман, я навіть не знаю, як зараз, в якому ракурсі про нього говорити. Ну, тобто це голова Малиновського суду, його син адвокат, він міг не йти на війну. Розумієте? Тобто, ну, він міг не йти на війну, він пішов на війну, він там загинув. Так. І ми, Ігор Тільохін, який ресторатор, він не заплатив погранцям чи військкомат і не втік за кордон. Він пішов на війну, він там загинув. І тому отут я просто дуже прошу, ну, Богдане, розуміючи і ваш вплив програми, і всіх, я кожного разу кажу, будь ласка, перестаньте навіть використовувати оце слово сполучення, ми від нього зараз вирішили в Одесі відмовитись. Українська Одеса. Ми не кажемо українська Полтава чи український Київ, правильно? Угу. Ми кожного разу переконуємо Україну, що ми нормальні. Так от, ми нормальні. Тому що волонтерський рух, який виник в Одесі, і він був першим волонтерським рухом в Україні в 2014 році. Це коли до нас поїхали моряки із Севастополю. І коли ми тут їх приймали, і коли оголосили там десь на Фейсбуці, що, будь ласка, вони приїхали з одною, з двома валізами, у них нічого немає, принесіть, що у вас є. І мені розповідали, що ці суворі, мужні чоловіки, вони плакали, бо одесити їм понесли нові пральні машинки, нові холодильники, нові телевізори. Почали шукати таких однодумців в мережі, що ці сім'ї треба підтримати, запросіть їх в гості, біжіть з ними. І це почалося в березні. Розумієте, це коли ще, ну, не були оці всі, самооборона вже була, так звана самооборона в лапках, але російські війська ще регулярні не заходили на Донеччину і в Луганськ. Тому мені здається, що остаточну крапку в цій історії поставили саме одесити 2 травня 2014 року. І ми абсолютно не цинічні люди, коли ми кажемо, що це є справжній день визволення Одеси. Тому що, повірте, я знову скажу фразу, яка дуже тригерить, і я її якось сказала, і там російські ці пропагандисти, вони з ума сходили десь добу певне, що, власне, це був ті люди, які загинули в будинку профспілків. Це трагедія, я дуже співчуваю, це є жертви. Але там загинули всі люди, і зараз буде жорстко,
які готувалися цілувати російські танки. 100%. Тому ми кажемо, що вони жертви. Нам жаль, що так сталося. Але як виявилося, що це був єдиний можливий варіант, який остаточно похоронив надії на русську весну. І це якби дуже важливо усвідомлювати, якщо ми всі говоримо зараз про Одесу в такому в ракурсі, от ну з ким Одеса. Ну вибачте, у нас штаб військово-морських сил. У нас колосальні. Я вчора оголосила, позавчора оголосила збір там на прожектори, які потрібні для збивання шахідів для військово-морських сил. І ви розумієте, вечір і зібрані гроші. Так, Україна долучалася, але власне оці. Ну там ППО у нас і мобільні бригади військово-морських сил, які збивають шахеди, ви знаєте, вони нижче там летять і все. Так. Тобто це вони не могли би існувати без колосальної підтримки наших людей-одеситів. Тому що, на превеликий жаль, дуже довгі процедури, ви знаєте, як це все закуповується. Тому люди віддають останнє, і ну одесити тут абсолютно не виключення із правил. Мені, я, може, так говорю, досить мене це трошки, ви знаєте, мене це, якщо чесно, дуже так не трошки, дуже тригерить, коли я кожного разу намагаюся переконати, що так у нас є вата, так вона принишкла, так у нас майже кожного дня йдуть затримання і з цими людьми працюють, так здають цілі. Є відомий там паблік, не буду його називати зараз, не робити йому рекламу в телеграм-каналі, куди скидають тут же прильоти і таке інше, але тут питання до Служби безпеки, тому що всіх можна знайти при бажанні. І, власне, от оці моменти я кожного разу погоджуюсь на ефіри для того, щоб розказати Україні, що безсумнівно ми абсолютно реальними жертвами, втратами вам доказали, да, нам всім доказали, що Одеса – це є Україна і інших варіантів тут не буде. Тому що 24 лютого, коли ми всі так прийшли до тями, і ну зідзвонювалися, потім збратися почали, хтось дітей евакуйовував. І от коли ми так зібралися, десь люди мого віку, і ми видихнули і сказали, наші рідні в безпеці, тепер нам нічого не страшно. Ну, то тепер ми готові, ну не знаю, що там хлопці, дорослі, чоловіки, які казали, що ми будемо з вікон відстрілюватися, ми будемо глотки гризти, ну вони сюди не зайдуть, і вони сюди не зайдуть, повірте. 100%. Я, до речі, єдине, що зазначу, що я абсолютно в жодному разі не ставлю під сумнів вищого. Те, що українські, не те, що українські, просто актив, такий громадський актив Одеси, це один з найкращих, напевно, таких, знаєте, як це правильно, не те, що там кращих активів, це просто, знаєте, таке дуже круте середовище, звідки я особисто знаю купу людей, безсумнівно. Я просто чому це питання вам задав, знову ж таки, згадуючи, ну, хто ж голосував за Труханова, розумієте? І це питання не в тому, що там всі, хто голосував за Труханова, обов'язково це там якісь проросійські люди, ні. Ну, це ви розумієте самі, що це за контингенти. Він нікуди не подівався, він же там сидить. От мені просто дуже цікаво, а як вони трансформуються? От мені це цікаво. Що вони зараз думають? Тобто, пам'ятаєте, от на початку війни, самого великої, якогось мужика з Харкова показували, якому розбомбили, я досі пам'ятаю, здається, десь на Салтівці, звичайно ж, північний будинок, і він от прямо на камеру розказував, що «Ні, ну я взагалі всегда був за Росію». Но русські уроди взяли, розбомбили мій дом, тепер я їх ненавіжу, ну і так далі. І от мені от цікаво, а яка з ними, понятно, що є мразі, які там будуть здавати, це понятно. Це вони є, ну, тут про що тут говорити, вони є всюди. Вибачте, ви пам'ятаєте історію, коли в Луцьку працівник, якщо мені пам'ять не ну, там, консерваторії чи що там, здавав, блін, Луцький аеродром, це просто в голову не налазить. Тобто тут питання не в регіоні. Але от ті от умовні, я не знаю, там 30% вати, які були в Одесі, от що з ними зараз відбувається? З вашої точки зору, за вашими спостереженнями? Ну, питання було і про Труханова, і про з цими, так, що відбуваються відсотки. Я дуже суб'єктивна, але я хочу сказати, Богдан, я вам дякую за ці питання, бо, власне, вони ж виникають не тільки у вас. Так. І я розумію, що ви, може, і думаєте по-іншому, але мені важливо озвучувати тут відповідь. І тому питання всі окей, абсолютно. Дивіться, якщо ми будемо говорити про Труханова, ми проводили дослідження, ну, тобто різні люди замовляли дослідження, яке проводило тодішнє JFK. Це соціологічна компанія, яка виміряла Одесу кількісно-якісно. І коли ми в 10-15 році отримали опис, якого мера хочуть люди, в Одесі, одесити, яким бачать мера, то якраз Труханов 100% підпадав під цей опис. От такий одесит, який підтягнутий, спортивний, там 45+, і далі, і він повністю підпадав. Тому сказати про те, що це була така якась неочікувана
річ, як вибор, як перемога Труханова на виборах, ну це буде лукавство. Він абсолютно підпадав під очікування одеситів. І те, що він транслював, теж підпадало під очікування одеситів. Тому тут купа людей розповідають, що які ми круті, які ми підприємливі, які ми вільні. А коли питання соціологи поставили таким чином, чого ви хочете, то очікування абсолютно патерналістські. Щоб нам дороги побудували, там комунальні тарифи знижили. Ну, тобто це така дуже банальна історія, яка відбувається в кожному місті України. Так от якраз Труханов, він і ремонтує дороги, робить якісь там, ремонтував, робить якісь речі, навіть зараз ремонтує. І, звісно, вся Одеса не має знати, що дорожні компанії, які будівельні, оці будівельно-ремонтні дорожні компанії, які ремонтують Одесі дороги, вони афілійовані з мером Трухановим, і він їх буде ремонтувати завжди, бо це вигідно. Найкращий бюджет, найкращий бізнес – це бюджет, ви це знаєте. Якби це залишаємо, ну, для розуміння, що він абсолютно точно підходить під очікування оцієї маси одеситів. А з приводу, що відбувається з нього, так, бо я зрозумів, з ним, бо я зрозуміла таке питання. Я так думаю, що зараз відбувається приблизно те саме, що відбулося із Зеленським, коли армія, віра, мова стали практично, ну, його зараз програмою до дій. Так, ви ж, ну, таке в нього на особистому рівні несприйняття Порошенка, але, власне, він виконує цю програму, яка була заявлена. Десь приблизно те ж саме відбувається з Трухановим, який розуміє, що так, як було, не буде. Я думаю, це мої припущення, я думаю, що точно мер мільйонного міста, тим більше виходить із там з оцього з оцих ОПЗЖ партії регіонів, тобто він до них ідеологічно близький, бо він колишній радянський офіцер. Треба це не забувати, так? І він вчився десь в Росії і служив там якийсь час. І досі є питання, чи він платник податку в Росії чи ні, бо якби ці факти оприлюднювалися, але вони так не доведені до кінця. Я ніколи не повірю, що з ним не велись якісь перемови, там, не знаю, перемовини якісь сепаратні, можливо, якісь там натяки йому були. Хоча він каже, що ніхто, ну, Брендак, секретар міськради колишній, який в тому числі в партії мера Труханова, він сказав, що ні, з нами там росіяни не зв'язувалися. Ну, тобто це публічно було. Ну, було б дивно, якби, ну, сказав, що зв'язувалися, бо розумієте далі, якби, що відбувається. Тому я думаю, що там були якісь такі тьорки, скажімо, таким жаргонізмом скористуємося, але, власне, він зараз змушений ставати таким, як стає прогресивна оця частина, чи стала прогресивна частина міста. І хочу сказати, при моєму критичному сприйнятті у мера Труханова, що, наприклад, гуманітарний штаб міський функціонує дуже круто і дуже класно. На відміну від обласного, бо там просто жесть, і там четвертий чи який керівник, ну, він зараз затримався, але я про них нічого не чула, ну я і не цікавилася. Власне, ті речі, які відбуваються в Одеській міській раді, частина з них в цьому такому проукраїнському векторі відбувається. Але міська рада, вона страшна. Вона має, ну, я не знаю практично, хто може, Європейська солідарність, притомну фракцію, справді притомну. Я до них ставлюсь лояльно, але вони ті речі, які вони продукують, те, що вони критикують, і те, що вони роблять, вони набагато потрібніші, прогресивніші в цей час. А все інше, це так, це оця ОПЗЖ, яка там розвалилася, довіряє ділами, це більшість у Труханова, і він, власне, може, вони можуть прийняти будь-що, що там заважає Труханов. І, ну, це треба про це просто розуміти, бо він реально керує містом. Він реально має важелі впливу на багато, ну, на багато сфер, на практично на всі сфери, які відбуваються в місті. Якби, якщо питання, а що оця 30%, 20%, ви знаєте, знову ж таки, це наші всякі припущення, але я теж розкажу такий швиденько такий випадок, отакий приблизно, як в Луцьку, да, який здавав аеродром місцевий. От, приятелька моєї подружки, як весь час розказувала, що Путін для неї герой, вона одеситка, Путін герой, і що все, він такий молодець, і оця таска пасільної руки, ну все як має бути. І отут цікаве те, що коли 24 лютого все почалось, моя подружка телефонує цій приятельці, і каже, ну, ти бачиш, от що твій Путін? І вона відповідає, ну, він буде там бомбити по інфраструктурі, військові об'єкти, він мирних не зачепить. І щоб ви розуміли, взагалі, ну, Бог ще той жартівник. От, за іронією долі, у нас під Одесою, де є великий логістичний склад, і там автомобілі, прилітає туди ракета і розбиває вщент вантажні автомобілі. І то був бізнес оцієї жінки. Вона вже під вечір кричала в соплях і в сльозах, що он же обіщав, он же там об'явив,
ми мідні люди, і все таке. Ця людина зараз в Німеччині, вона в Росію не поїхала, вона ховається від цих ракет Путіна, які прилетіли їй буквально в голову. І справді дуже багато хто отямився, коли ракети прилетіли в голову. Розумієте? Тому я не можу сказати, що ми зараз маємо дистильоване якесь ідеальне середовище в місті Одесі. Звісно, що вони притихли, звісно, що вони працюють проти. Але тут якраз питання консолідації нормальних людей, хорошої, правильної, в законних рамках роботи правоохоронних органів, там прокуратура, служба безпеки, є купа важелів, що з цим робити, яким чином це робити. Є інструменти і є можливості, тому що держава абсолютно спокійно може захистити якраз інтереси національної безпеки, в тому числі в Одесі. От і все, і всім є що робити. Ну, це дуже оптимістично. Дай Бог, щоб так воно і було. Я просто, я ж кажу, мені іноді страшно стає від того, що просто я пам'ятаю, там, як коли там теж мене там дуже любили поносити російська пропаганда, коли я сказав, що напевно треба, щоб кожному град в дах прилетів, щоб нарешті зрозуміли. Ну, от він прилетів, навіть не тільки град, набагато більш багатокаліберні речі. Хоча от я для мене все одно досі, я розумію, можна там ненавидіти там свою країну, не твою країну, окей, яку ти вважаєш не свою, але от коли, наприклад, я знаю, можна ненавидіти. Ну, Богдане, ну я просто, от я собі думаю, теоретично, давайте візьмемо, що Україна напала на Молдову. От теоретично. І я сиджу і радію, та я просто з ума б зійшла. Ну, я думаю, і ви. Так? Ну, я, ви не росіяни, на пані Зоя. Так, ну, зрозуміло, ми їх... Умом Росію не поняття, це точно той випадок. Ну я маю на увазі, знаєте, я не розумію тих, хто от, наприклад, от він живе біля Тецьки там чи біля якогось там аеродрома. І він сам починає наводити фактично на свій будинок. От, а я знаю таких випадків дуже багато. От мені цікаво, що у цих людей в голові? Тобто, я навіть не про те, там, чому це вже діло десяте. Ну, невже тобі твоя срака особиста не дорога? От, я це не можу зрозуміти. От, от чесно. Ну, мені теж це дивує, бо це, знаєте, відсутній такий інстинкт самозбереження виходить. Не знаю, але ідеологія, ці всі речі, добре, знаєте, от про що я думаю? Я думаю, що коли я там була школянкою дуже багато-багато років тому, я на повному серйозі жаліла дітей Америки. Просто ви людина молодша, ви це пам'ятаєте. Вони ж були такі нещасні. Анджела Девіс. Анджела Девіс, я навіть пам'ятаю Гес Холла, це компартії Сполучених Штатів. Я всю цю хрінь пам'ятаю, пройшло там 40 років, розумієте? І, власне, бо це вбивалося, оці догми, ці ідеологічні речі, це якраз, знову ж таки, як погано працювали в інформаційному полі, як погано працювали різні органи, там, не знаю, громадськість, хто завгодно. Тобто Україна не захищала свою безпеку, в тому числі інформаційну, і ці всі впливи. Ну слухайте, у нас міністр оборони, хто там, служба СБУ, вони були громадяни Російської Федерації. Ну, да. Розумієте? Тобто, про що тут говорити? Тут страшний вплив з боку, знову ж таки, Молдова, там російські всі ці передатчики стояли. І у нас люди Бессарабія, Південь Одещини, вони всі слухали російські новини, вони були саме в парадигмі того порядку денного російського, нав'язаного російському. І тому, так, вони, певне, були готові на самопожертву, ну, почетно умереть за Путіна. Розумієте, чи за Росію. Тому от вони здавали на ТЕЦ, на там аеродроми, на заводи, які там в Одесі так. є. От, і знову ж таки, продовжуючи тему людей, от мені дуже цікаво спитати вас такий момент. Одеса все ж таки це море, Одеса це порт. Зрозуміло, що порт зараз працює, слава Богу, але працює він, звичайно, ну, там, я не знаю, на чверть, напевно, від того, чим була Одеса до 24 лютого. Це якось впливає взагалі от, на ритм життя в Одесі? От дуже цікаво, скажіть, будь ласка. І взагалі, як от це все, що навколо цього зернового коридора, що відбувається, і думки, відчуття і так далі, ваші спостереження? Ви знаєте, ми проводимо такі зустрічі дискусійні і різні теми. Я це так якби ну не придумала, бо нічого не можна нового придумати. В травні минулого року ми вирішили, що ми будемо збиратися, запрошувати людей, які знають там якісь важливі теми. Ну бо у всіх почав їхати дах. Тобто в травні, коли ти ще оцей адреналін уже, якби знаєте, так спав, коли вже зрозуміло, що це надовго, цей дощ надовго, ця війна надовго. Люди хотіли розуміти, що буде відбуватися. І я почала просто запрошувати своїх якихось знайомих, друзів із Києва, з Одеси, щоб ми розмовляли, щоб ми мали змогу десь збиратися, бо це ще все ще було проблематично в травні місяці. І от у нас такі зустрічі, вони практично рік вже проходять, трошки менше року. І одна з них була про ідентифікацію, ідентичність, про ідентичність одеситів. Хто такі одесити, да, і чого ми хочемо. Умовно. Uh-huh.
І от, власне, а все, що стосується Одеси, Одеса дуже зосереджена на собі, ми себе дуже любимо, ми себе цінуємо. І будь-яка одеська тема, так звана, вона збирає завжди дуже там великі аудиторії, там 120 людей, 140 можуть спокійно зібратися на от такі речі, поговорити. Розумієте, да? Коли 120 так, звичайно. Хочуть поговорити. Угу. І ми якраз от про цю ідентичність Одеси, коли говорили, і говорили, обговорювали про якраз про порт. Коли порт замовк, це була дуже така напружена, дуже така складна тиша в Одесі, тому що ми привикли, що він там щось там лязгає, щось відбувається. Це життя, ну багато речей заточено на порт. Це відкритість до світу. Це, ну, зараз ми розуміємо, що немає пасажирських цих круїзних лайнерів, хоча й вони планували там свої заходи в Одесу і заходили. Але коли замовк порт, це було, ну, так дуже моторошно. Тому що єдиний практично організм, такий промисловий, великий гігант, який працював завжди. І оце поновлення, відновлення порту, якраз все, що зв'язано з зерновим коридором, знову ж, коли з'явилися ці звичні шуми портові в місто, місто трохи видихнуло. Це знову ж таки, можливо, я фігурально про це кажу, але знаєте, коли, наприклад, ми возили там різні речі, які потрібні нашим ЗСУ, скуповували в мисливських магазинах в Румунії, багато хто їздив в Молдову, ми бачили оці страшенні черги. Тобто там по 20, по 30 днів водії, оці дальнобійники чекали на чергу, щоб пройти кордон, тому що треба було зерно вивозити. І це, ну, ви розумієте, не мені вам розказувати, що це дуже серйозна економічна проблема, і там купа різних і соціальна проблема, те, що відбувалося. Тому це відродження цього, якби, коридору, воно дуже важливо, і на чверть, може, навіть на менше працює порт, але він працює, і це якби важливо. Тут якби інша тема, про яку зараз всі волають, що з корупцією, тобто там є проблеми з корупцією, вірніше, у корупціонерів немає проблем, розумієте, це у нас є, тому що корупційна складова, вона є, і на превеликий жаль, Одеса в тому числі, зараз, коли ми говоримо, які небезпеки в Одесі, то це навіть не скільки ватні настрої, бо цим ми розуміємо, що з цим робити, і з цим працюють. А от корупційні всі ці речі, оце справді дуже така, ну, є трагедія для Одеси, я вважаю, тому що це пута на ногах, і це не дає рухатися далі, розвиватися далі. От, власне, оце таке домашнє завдання, яке ми зараз маємо виконувати. Ну, і це для Одеси, для всієї країни, якби актуально, я так розумію. Але от життя в місті, який темп життя. Ви знаєте, життя ніколи не буде таким, як воно було іншим. Воно може бути гіршим, може бути кращим, але не буде так, як раніше. Я просто бачу, що мені здається, що одесити стали обачніше витрачати гроші. Мені здається, що всі, ну, це правда, мені здається, що оці донати, я знаю людей, я бачу, навіть по своїм карткам на початку бачила, тих, хто встановлює там раз на місяць якісь донати, і вони донатять тим структурам, тим ЗСУшним структурам, які вони вважають за необхідне підтримувати. Щоб говорити про культурне життя, звісно, що воно оживає, тому що, наприклад, коли в Одесі український театр, музично-драматичний театр імені Василя Василька почав працювати в березні минулого року, уявіть собі. Тобто, ще й з Максимом Голенком. Так, Максим Голенко з'явився. Вона зараз Рима Зюбіна, акторка театру, розумієте? І вони, їм довелося ставити дуже терміново нові вистави, тому що там 17 чи 19 людей пішло до війська, частина із них добровільно, в тому числі актори, не лише там технічний персонал. Їм довелося придумувати, що з цим робити, реанімувати таке укриття під сценою, бо перші на 100 людей, перші спектаклі, вистави якраз йшли там. І оце таке відродження. Ви розумієте, коли ми туди почали ходити, от я пам'ятаю свій настрій. Я, ну, про це не можу говорити без сліз, воно, ну, може так і смішно буде збоку, але ми туди ходили, ну, бачити своїх і обійматися. Так що ж тут смішно? Так і є. Так, кінець лютого, початок березня, це було порожнє місто. У мене є відео, я, до речі, його дивилася, а потім просто, ну, знищила, ну, видалила його, тому що у мене є відео, коли я їду по місту, і в мене що знімає, як навігатор, не навігатор, ну, встановлено в машині відео, я знімаю, і я кажу, що подивіться, порожнє місто. Ніколи такого не було. Скільки я живу в місті, я сама з Одещини, але живу з 90-го року в місті, я ніколи не бачила порожнього міста.
там фанерними оцими шматками заколочені вікна в мережевих магазинах. Розумієте, все зачинено, машин немає, і ти їдеш, відроджується природа, все цвіте, починає цвісти, тепло, але місто порожнє. І в порівнянні із тим, що відбувалося там минулого року і зараз, то це, звісно, дві великі різниці, як кажуть в моєму улюбленому місті Одесі, що воно життя повертається в свої якісь оці колії. Але знову ж таки, я от просто бачу, що навіть як ми між собою говоримо, що я ходжу там в два кафе, і я ходжу лише, я можу туди не ходити, але я ходжу для того, щоб їх підтримати. От вони мають працювати, бо це податки. Я, наприклад, абсолютно чітко розумію, що коли в нас встояла залізниця, банківська система не завалилася, так? Ну, багато речей, які відбулися завдяки тому, що хтось не поїхав, так? Хтось повернувся, поїхав, хтось зрозумів свою відповідальність, що це теж, я не люблю це культурний фронт, там, тиловий фронт, фронт у нас один. А оця підтримка, коли люди підставили собі свої плечі, ну і в Одесі це відбувається, і відбулося тоді. Розумієте? Тому оці всі зміни, ну, я сказала, не буде життя таким, як воно було. І певне, хтось веселиться, мабуть, якісь весілля грають, але моє оточення, оця моя бульбашка, зрозуміло, що вона, ну, вона стає типовою для Одеси, вона розширюється, я це бачу по тому, які люди на наші дискусії приходять, так, по якомусь там, де ми зустрічаємося в якихось книжкових магазинах і таке інше. Тобто люди насправді усвідомлюють, що відбувається. І от ви сказали, що ці шахеди на дві ночі тому, коли ми ж розслабилися, насправді, тривога, ну, тривога, добре. Але, ви знаєте, я живу біля моря, і все це відбувалося практично на очах. І мені перший раз із 24 лютого, 24 лютого я чекала, і я була впевнена, що у нас буде повномасштабне вторгнення, для мене нічого не було такого неочікуваного. А от дві ночі назад я реально злякалася перший раз, і я можу навіть такою подробицею поділитися. Ви знаєте, мене руки почали трястися. Я думаю. От я просто зрозуміла, так, зрозуміла, що, ну, не зрозуміла, я не можу сказати, що я відчула, що відбувається і відбувалося там, де бомбили, знаєте, весь час, кожного дня, і там, що зараз в Херсоні відбувається. Це справді реально дуже страшно. Так. І, ну, страх – це нормальна емоція, розумієте? Тому, знову ж таки, оці два дня тому, оці шахеди, вони зробили таку річ, що Одеса знову, знаєте, така стряхнулась, ну, типу, що ми розуміли. Ти згадала, що взагалі-то, як би... Так, так. Не можна сказати, що ми згадали, наприклад, що війна. Ми знаємо. А у вас кожен же день це тривоги і привітає. Тобто, ну, чи, ви ж не Закарпаття, так, при всій повазі. І ну, ми реально. Ми розуміємо, що море, так. Так, і ми розуміємо, що море, і ми розуміємо, власне, що вихід до моря наскільки важливий, оці всі моменти, але насправді вони нам не дають це забути. Ми не забуваємо, вони нам не дають це забути. І це не тільки про якусь там мотивацію, а це про те, що реально люди усвідомлюють, що спокій в Одесі – це дуже така, ну, приманна річ. Тобто він може через 2 секунди закінчитися. Факт. Ну, а тепер, з вашого дозволу, я все-таки до прям... Не, ну, не те, що неприємних, але насправді це важливі дуже речі. Я просто хочу поговорити от ще про який момент. Дивіться, звичайно, рано ще говорити про якісь там вибори і те, що буде після війни, тому що це після війни абсолютно не зрозуміло, коли наступить. Єдине, що зрозуміло, що це буде не швидко. І я сподіваюся, всі вже зрозуміли, що мантри про 2-3 тижні, 2-3 місяці треба забути. А коли виходить міністр оборони, там, чи хто там якісь подаляки, черговий раз ляпає язиком, що ми через півроку будемо в Криму, ну, я, звісно, якщо це буде правдою, я вибачусь перед кожним з них. Я скажу відверто. Єдине, а ви що... знаєте, я теж вибачуся, я теж готова вибачитися, разом будемо вибачатися, без але питань. Я теж їм не вірю абсолютно ні на йоту. Але, ну, якщо я буду неправий, я задоволення визнаю, що я осьол і все таке. Ну, я чомусь думаю, що вибачатись навіть вони не будуть, коли це насправді не станеться, ну, да менше з тим. Я до чого веду? От мені дуже цікаво зрозуміти, Одеса – один з найбільших українських міст, так скажемо, одне з найбільш... таких смачних українських міст, особливо коли війна закінчиться, це очевидно, що, ну, знову сподіваюся, запрацює нормально порт, значить, далі мені не треба пояснювати, що таке Одеса, всі все розуміють. Відповідно, що з одеською політикою відбувається? Тобто, ми бачили ці от обшуки, там арешти, все, що там відбувається. Коротше, от диспозиція в одеській політиці, хто кому куди, будь ласка, поясніть, що треба знати людям, які не в Одесі, про все це.
А що треба знати про одеську політику? Ну, по-перше, я думаю, що ну, якщо ми говоримо про вибори, ми кажемо, що вони будуть не скоро. Є різні точки зору, що вони можуть бути досить скоро. Це як? Подивимося, так? Подивимося, як буде Це розвиватися. як, пані Заве? Ну, подивимося, подивимося. Просто підготовка насправді вже почалася. Я це бачу по деяких такими з деякими індикаторами. Я знаю, що є певні сили, які готуються до цього і працюють в цьому напрямку. Навіть людей наймають. Ну, відбувається таке. Але якщо ми будемо говорити, тому я теж розумію, що нам спочатку треба поставити крапку, а потім говорити про вибори. Але тут питання і легітимності влади, наскільки вона може бути підвішена, да, коли у нас там наступного року мають бути президентські вибори. Правильно? Квітень, Угу. якщо я не помиляюся. Ну, а в цьому парламентські, по ідеї, мали би бути. Так, тому тут таке питання, що є Конституційний суд, будуть вирішувати. Якщо говорити про якісь тут розклади і розклади, які існують в Одесі, дивіться, в міській раді рулить партія «Довіряй ділам». Це партія мера Труханова, і, власне, всі ресурси адміністративні, бюджетні, які завгодно, людські, все зосереджені в одних руках, скажімо так. Вони абсолютно чітко там кооперуються із, наприклад, із оцими колишніми ОПЗшниками, вони там повиходили, і спокійно у них є більшість. Я думаю, що ця сила саме мерська, вона буде серйозно впливати на розклади і розклади в Одесі. І більше того, я до війни сказала цю фразу, що Труханов буде мером скільки? Скільки він захоче або скільки житиме. І це якби наша реалія. Жах. Чи буде якась альтернатива? Я дуже сподіваюся на цю альтернативу, але знову ж таки, дивіться, оці всі нинішні можновладці свого часу там мер Костусів, потім Труханов, вони створили таку мережу людей, які задіяні у виборах, що вони абсолютно реально керують цими виборами. Я не хочу вам говорити про якісь там фальсифікації і вкиди, ну, навіть це не важливо. Я там не думаю, що вони дуже вкидають. А від них, від стабільності в місті, залежить велика кількість людей. Це найлегше їх вичленити, сказати, наприклад, бюджетники. Да? Але бюджетники не хочуть ніяких перетрубацій, лише би не гірше було. І для них стабільність – це мер Труханов. А тепер, якщо ми будемо говорити про всі договорняки між якимись там фінансовими впливовими групами, там будівельники, наприклад, так, там ательєри, це туристичний бізнес, бо він великий, там якась розважальна сфера і таке інше, вони теж залежать від місцевої влади. Ви розумієте, всі з усіма вже подомовлялися, всі знають, які кабінети і скільки заносити, то навіщо їм ламати цю систему? От і все. От вам відповідь на питання, що буде. Ви знаєте, це як оця така притча, коли кажуть, що вигнали когось з храму, і людина там зустріла Ісуса Христа і жаліється. Ісус Христос каже, що з цього храму і мене б вигнали. То по аналогії, якщо зараз прийде супер якийсь або з'явиться супер якийсь крутий кандидат там із довірою, з репутацією, з таким тефлоновий кандидат, до якого нічого не прилипає, в якого буде відкритий виборчий фонд, і всі ці гроші будуть прозоро витрачені і таке інше, то я думаю, що він просто програє в суху. Я, наприклад, коли мер Труханов виграв тоді, я просто зайшла і подивилася це відкриті звіти, подивилася, хто, оце, знаєте, рідні суми перечисляв. Ну, там можна по 19 тисяч, от вони по 18, там 999 умовно і перераховували. І коли ви дивитеся, я знаю цих людей, ну, я розумію структури, які з ними пов'язані, то абсолютно зрозуміло, хто його підтримував, хто вже в нього інвестував і хто буде зацікавлений у стабільності. Тому тут не треба говорити, що у нас там є круті якісь волонтери, у нас там військові, та не буде нічого. Це болото контролює Одесу. І воно хоче спокою, і воно хоче прогнозованості своїх доходів. І воно хоче якомога менше мати ризиків. Тому от вам, будь ласка. Ми можемо говорити про 100 різних Одес. Так, Одеса бандитська, там кримінальна, Одеса фінансова, олігархічна на місцевому рівні, бо у них є і свої медіа, тобто якщо ми подивимося за ознаками, хто такі олігархи. Ми можемо говорити, що, знаєте, як я називаю, я зараз скажу, на мене, певне, половина людей образиться, але я називаю, є така Одеса прагматично-патріотична, от вона складається справді з патріотичних людей,
які не зараз вирішили, що тренд бути патріотом, це що це тренд і вам треба бути патріотами, які справді дуже багато зробили для того, щоб утверджувати оцю українськість і країну в Одесі. А є ще така Одеса, я називаю одеські дворики. Тобто, розумієте, оце ми унікальні. Ми це, Одеса одеських двориків, я кажу, так? Ми унікальні, ми не Росія і не Україна, у нас особливий свій одеський язик. Зараз ці одеські дворики, вони, умовно кажучи, на нашому боці, тому що прагматично вони розуміють, що їм вигідно зараз бути так. І оці одеські дворики, які з нами, які непогані, власне, люди, але в них свій шлях еволюційний, вони там своїм ідуть шляхом, і вони прийшли зараз до нас, і прикольно, класно, ми якби дуже раді, що вони з нами. Але ці люди мають купу ресурсів, і вони мають вплив на розклади в Одесі. А от оця патріотична, проукраїнська спільнота одеська, я завжди кажу, що ми бідні, як церковні миші, і це правда. Бо немає посад, немає ресурсів, немає впливу. І вони так на нас дивляться зверхньо, типу, ну що ви там бігаєте, щось ви там пропонуєте, а рішення приймаємо то ми. Ну так. І от, власне, і оця прагматична, оця практична, оця група одеські дворики, яких досить багато, які мають посади, які мають ресурси, вони 100% будуть підтримувати мера Труханова. Бо він зараз наш, він з нашими цінностями і таке інше. Тому давайте я буду такою, не знаю, Касандрою, не знаю, ким завгодно, не хочеться претендувати на це, але я прогнозую, що нічого нормальне, демократичне, круте в Одесі вибори, нічого, ніяка сила, скажімо, вибори не виграє, на превеликий жаль. Подивіться, це якщо про Одесу. Якщо ми будемо говорити про Одещину, подивіться, от є Гончаренко-центр. Можна як завгодно ставитись до Олексія Гончаренка. І там в нього є свої скелети в шафі, але 3 березня 2014 року, коли в Одесі збиралися проголосувати, або були сили, які дуже старалися, прагнули і були готові голосувати за Одеську Народну Республіку, у нас навіть, я не знаю, чи знаєте ви про це, у нас кілька годин на флагштоці біля Одеської обладміністрації розвивалася, ось ганчірка розвивалася російська, потім ми її зняли. От тоді він спрацював, я вважаю, що завдяки йому Бодняков, що такий Олександр був, і Михайло Шмушкович, от завдяки їм не сталася ця Одеська Народна Республіка, бо вони просто відібрали оце звернення, вигнали Давідченка, цього лідера так званого сепаратистів, і це все не відбулося завдяки їм. Олексій робить дуже багато на міжнародній арені, ви знаєте, володіючи там двома мовами, прекрасно і він справді б'ється і бореться за це. Він створив ці Гончаренко-центри, і це певне мова може йти про, йде про політичну складову, я так думаю. Але зараз Гончаренко-центр в Одесі, який абсолютно законно займає приміщення в комунальній власності державні, це видавництво «Чорномур'я», таке там Гончаренко-центр, вони плетуть колосальні за обсягами там ці квадратні метри оцих сіток маскувальних, і ви ж знаєте, що маскувальні сітки, які плетуться руками, їх можна замовити в Турції, оці кікімори і ці сітки, але тоді вони впізнавані, їх можна розпізнати з різних там за допомогою різних приладів. Так? А от ті, які плетуться руками, ви ж не можете повторити оцей узор, візерунок, і тому якби вони дуже затребувані на фронті. І от вирішив голова обласної ради Григорій Діденко, це ж слуга народу, дружина в нього в Верховній Раді від слуги народу, теж такі, так, знаєте, така політична, майже шведська модель сім'ї політики. І от він вирішив, що їх треба виселити. Вони справді викинули їх і розірвали незаконну угоду, і ці люди зараз плетуть сітки на порозі. І від депутатка обласної ради, від партії «Європейська солідарність», вона була заступницею департаменту з майнових відносин, вона пішла з посади на знак незгоди. Більше того, вона 2 дні тому написала Григорію Діденку звернення, щоб вони перевірили, точно так, як перевіряли оці угоди з Гончаренко-центром, перевірили всі угоди, які заключені, підписані із общинами і церквами Московського патріархату. І от ми чекаємо, що Діденко на це відповість. Так, і тут ще такий прикол, знаєте, одеський, що викидали цей Гончаренко-центр, і це знову ж, щоб було зрозуміло, це розкручений, впливовий такий центр, його знають в Одесі, і вони багато речей важливих, туди купа іноземних делегацій приїжджали, бачили і знали, тобто не побоялися ні, там, так розправитися, скажімо. І
Прикол в тому, що сказали, яка причина, чому викидають, що це приміщення потрібно Малиновській податковій інспекції. Коли звернулись до Малиновської податкової інспекції, ти були заскочені, бо вони взагалі про це не знали. Якісь договорняки з обласною інспекцією почали терміново завозити якісь коробки, а там, щоб ви розуміли, приміщення, де плетуть маскувальні сітки, воно розбите, воно доведено до такого стану, що капець, його треба просто ремонтувати. В одеській інспекції, ці обласні адміністрації, як вони правильно називаються, в них немає грошей на це. Але вони завозять якісь там коробки, ящики, лиш би це нікому не дісталося. І це абсолютна помста з боку обласної ради Одеської, саме партії «Європейська солідарність», тому що ця партія і ця фракція ініціювала зняття з посади Вадима Шкарівського. Заступник, який поза регламентом, йому зробили таку посаду поза регламентом Одеської обласної ради, він в базах миротворець є, і вони двічі вже, ця партія, фракція ініціювали його звільнення, але нічого не проходить, ну і вирішили показати от таку порку, знаєте, публічно влаштувати. І тому це якраз говорить про те, що люди набагато свідоміші і краще, ніж влада. Вони вже заспокоїлися, то вони чекали, я впевнена, що частина із тих людей, які при владі, оцей Шкарівський точно, вони чекали тут російські танки, вони готувалися їх зустрічати, потім вони притихли, потім вони побачили, що коли люди виходять голіруче, зупиняють танки там в Херсоні, на Херсонщині, там Луганщина і таке інше, якби вони ще трошки принишкли. Тепер вони бачать, що в Одесі спокійно, і можна далі продовжувати робити свої оборудки. Тому повторюсь, що це не просто найбільше місто, одне з найбільших міст в Україні. Це найбільша область. У нас найбільша кількість людей, більше 2 мільйонів в області живе. Це стратегічна область, тому що у нас тут є вихід до моря. У нас тут Молдова поруч, Румунія. Ми розуміємо, які в нас є небезпеки. І отака наволоч знаходиться при владі от в Одещина. Розумієте? Тут, якщо, ну, точно так, якщо більш-менш застабілізували Труханова, я дуже вірю в те, що з ним якось вдасться справитися, хоча б з точки зору прагматичної, так? То якраз от обласна, ну і потім не забувайте, що Марченка звільнили, голову обласної військово-цивільної адміністрації. Бойовий полковник абсолютно злився в Одесі. А звільнили його, бо це вже було, ну, непристойно його тримати на цій посаді. Два його заступника були спіймані на хабарях, начальники департаментів на хабарях. Ну і все, далі можна про це не говорити. І я вже мовчу про те, що його радником був Сергій Гриневецький, якого він змінив на посту, той до останнього не виходив з кабінету і впливав на прийняття рішення. Хто такий Гриневецький, ви знаєте. А впливає досі він, до речі, я про Гриневецького чи ні? На подій. Впливає, абсолютно впливає, абсолютно. Це людина з ресурсами, з бізнесами, з всілякими знайомствами. І уявіть собі, що він повернувся, він двічі вступив в одну ту саму річку. Він повернувся на посаду, він же був головою. Так, при Кучмі. Повернувся на посаду. Так, і там працює купа людей, бо ви ж розумієте, змінюють оцю верхівку. А коли я пішла працювати вода, мені так прямим текстом сказали, а це у нас там 10-й голова адміністрації. Ну, типа, і цього переживемо. Всі прийшли і пішли. А оцей середній менеджмент, він практично весь той же самий. Начальники департаментів, оці два затримані, яких затримали, були заступниками. Вони були начальниками департаментів і стали заступниками при Марченку. Розумієте, Марченко їх підвищив. Знову ж таки, з подачі Гриневецького. Гриневецький дуже серйозно впливає на призначення в культурній сфері. Оце все Одеський оперний. Це все його вплив. Зараз є такі... Так, є такі, ну, російська драма, яку він там, знаєте, всі Гриневецький відремонтував російську драму. Розумієте, яка іронія теж долі, будучи головою адміністрації, з бюджету виділені гроші, наші гроші, але Гриневецький, йому там співали осани. Кожний спектакль був щось «Спасіба Сергію Рафаїловичу». Ну, тут, розумієте, у мене тільки, ну, жалко, що не можна матюкатися, а тут ми поматюкували з цього приводу. І зараз я точно знаю, що Гриневецький, я писала про це, хоче призначити своєї помічниці племінника директором українського театру. Так. Новий він скандал. Він продає квитки, оце якийсь там Ticket.ua, знаєте, чи як так, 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 він так, там так. Квитки типу продає. В нього якась там є освіта дотична до культури, але нічого не вийшло. Ну тепер йому треба оцей найкращий одеський театр передати. Забрати, да. Ну і в нього це може вийти. Він і досі впливає, хоча він має сидіти за ґратами. Він був дотичний до організації Северодонецького так, з'їзду. Так. І до нього немає питань. Ну, розумієте? Якщо його призначала, знову ж таки, нинішня діюча влада, хай навіть і звільнила, тим не менше,
Да. Ну, насправді, в общем, ситуація, як завжди в Україні, зрада, яка перетікає плавно в ганьбу, але десь перетинається з перемогою. Наш вічна, це навіть не ди, це трихотомія. Ні, зрозуміло, але все-таки ми це все розуміємо. І це теж такі хвороби росту. Ви знаєте, як дуже швидко почало змінюватися суспільство з 24 числа? Ну так, бо ж Донецьк був далеко. Так? Почало змінюватися. Я дуже, у мене все-таки, я чому про це говорю? Тому що я налаштована оптимістично. От... Я знаю, що ці всі правтики. Пані Зоя, я вибачте, от на цьому я б прям хочу на ці оптимістичні ноті, щоб закінчили, тому що хай у людей відкладеться оптимістична нота в голові, а не знову розмова про Гриневецького, бо вже просто ригати хочеться. Я пам'ятаю, студентом був Гриневецький і знову Гриневецький. Таке враження, що він мене ще переживе. Ні, Богдан, в деяких гірша ситуація, там весь час Путін. І весь час... Ну, да. Дякую вам дуже за розмову. Це була пані Зоя Казанжи, відома одеська комунікаційниця, публіцистка, так, громадська діячка, казати не будемо. Пані Зоя просили так не називати. Не називаю, все. Добре, дякую вам дуже за розмову, дякую за такий гайд по Одесі. І обов'язково, я думаю, до цієї теми ще повернемось. Будьте з нами, до зустрічі.